Після срібла в естафетній гонці у французькому Ансі Валентина Шемаренко зуміла додати до свого особистого медального доробку золото та бронзу. Спочатку була чудова спринтерська гонка, де краснопільчанка з одним промахом виграла бронзову медаль, відставши від переможниці швейцарки Селіни Гаспарін лише на 12 секунд. А наступного дня гонка переслідування закінчилася тріумфальною перемогою Валентини. До речі, дебютною в особистому заліку. Лише один промах на чотирьох вогневих рубежах і на останнє коло наша біатлоністка вийшла лідером, маючи перевагу над Іриною Старих у 6 секунд. Проте на останньому колі росіянка не лише нівелювала відставання, а й обігнала Валентину Шемаренко. А фінішний спурт у виконанні нашої біатлоністки став справжньою красою гонки переслідування та закінчився тріумфальною перемогою українки. Я і сама тебе не чекала такого успіху іменно во Франції. Конечно, мне очень хотелось, и, в принципе, я готова показывать хороший результат. Но в данный момент я очень счастлива, что так все получилось. И, можно сказать, я просто себе сделала подарок на Новый год. Ця перемога дозволила нашій біатлоністці очолити залік Кубку світу у гонках переслідування, а у загальному рейтингу піднятися на четверту сходинку. Окрім Валентини, у топ-10 ще дві українки. Олена Підгрушна на 7-му, а Юлія Джима на 8-му місцях відповідно. Тепер на збірну чекає так зване зимове міжсезоння. Поїдемо в Анхольц, в Антерсель, і ми там плануємо виїхати на якусь екскурсію, походити, розслабитися. Все о спорте немножечко пока забыть, чтобы немножко голова развеялась. А потом уже с 20-х чисел опять приступить к работе. Наступний етап Кубку світу прийматиме німецький Оберхоф з 3 по 5 січня. У програмі етапу спринтерська гонка «Мастарт» та гонка переслідування. Анатолій Кравченко, АТВ.